Вони сплять під бронетехнікою та поміж мішків із піском. Усе для того, щоб вижити. Блокпост силовиків під назвою 3А розташований на околиці Слов'янська. Позиції військових та бойовиків розділяє лише кілька кілометрів, над якими постійно, вдень і вночі, свистять кулі. Завдання силовиків – забезпечити відхід біженцям та не пропустити при цьому терористів. Надзвичайні новини. Побували у найгарячішій точці України. Все, що туди лізе, от іменно по кустам отсюда, то все не свої. Цей блокпост найближчий до Слов'янська. Позиції військових та терористів розділяють лише кілька кілометрів. Зеленкою терористи підповзають до військових майже впритул. Тоді армійці причісують зарості вогнем. Попудненько. Небольшими типами пробираються. На близько розв'язання підходять. З підствольників стріляють. А так звучить снайперська гвинтівка. Дуелі між стрілками відбуваються постійно. Бойовики мають надпотужні стволи з глушниками та полум'ягасниками. Їхні снайпери мітять в офіцерів, тому на передовій ніхто не носить погонів. Цей блокпост терористи обстрілюють по 3-4 рази на день. Стріляють із приватного сектора. І ось звідти, з промислової зони. Снайпер там знаходиться майже цілодобово. Відтак, можливо, прямо зараз, у цю мить, ми вже знаходимось у прицілі його гвинтівки. Раніше, говорять військові, на околицях Слов'янська базувалося до 1000 бойовиків. Зараз їх значно поменшало. Розвідка докладує тут нам, де їх велике скуплення в зданні. І ми тоді ведемо вогонь по цьому зданню. Потім, говорять, там вивозять там боєприпаси, трупи свої збирають. Ну, ніхто точно кількість жертв не знає. На передовій багато важкої зброї та техніки, але показувати можна не все. Заборонено знімати мінометні гнізда та установки НОНА. Жіноче ім'я насправді абревіатура – нове оружие наземної артилерії. Ну, попало від міномета, ось тут. І знизу. А ось цю машину військові показують залюбки. З неї спостерігають за терористами у бінокль. Броньовану красуню із любов'ю називають кицюнею. Вона мене спасла, твоя кицюня. Як жінка. Ну, як з нею будеш обращатися, так вона буде їхати. Бійці навіть сплять із кицюнею, точніше під нею. Машину обклали мішками із піском, кинули під броньовану подругу ковдру і можна лягати. Що нам стоїть дом построїти? Рисуй, будемо жити. Мультик, як був про Чіпуліну, як він з двох кирпичів робив, так і цей гарбуза, так і ми строїмо. А ось цей кулеметник взагалі ночує на робочому місці. Це наше пулеметне гніздо і наша з Дінкою будка. Здесь ми живемо. Круглі сутки охороняємо. У нас свій сектор, за яким ми смотримо. Так працює. Вівчарка Дінка з'явилася тут тиждень тому. Під мінометним обстрілом прибігла зі Слов'янська. Армійці називають її справжньою патріоткою, бо не захотіла жити із окупантом. Вона нас стоїть на довольстві. Повар їй видає особисто. Це для неї. Це особисто для неї. Вистачає їжі і бійцям. Завжди є щось гаряче, а от із питною водою та хлібом проблеми. На обід буде рассольник, а на ужин макарони по-флотськи. На блокпості завжди чергує ось цей санітарний бронетранспортер. Він вивіз із зони АТО вже не один десяток поранених. Добивати їх аморально, але для терористів машина із червоним хрестом – улюбленіша мішень. Так, причому так стріляють, целяться прямо воно, в голову целяться. Вже видно по стеклам, по всьому, куди не целяться. По колесам, колеса вже задовбались, шить. Все в дирках. Щоб вберегти свої машини, армійці самі варять із металу додатковий захист. І знову із того, що є під рукою. Колони техніки везуть на блокпости їжу і набої. Дорога одна, тут кожен кущ – місце для засідки. Засади, в основному, діло. Відкрито мало хто нападає. Здаліка закидують мінометними обстрілами і вогнем. В основному засади. З лісу нападають, з посадок. Цією ж дорогою, але у зворотньому напрямку, їдуть цілі каравани автобусів. Щодня із Слов'янська, Краматорська та навколишніх селищ тікають сотні людей. Явно йде стрільба, бомбіжка, там стріляють з мінометів, з цих пушок, там, або Бог його знає з чого. Звісно, рухання поки немає. Потім, коли це все утихає, вже починаємо. Ну, практично між воронками.
Зелений коридор нібито є, але його начебто й немає. Ані українські військові, ані бойовики навмисно автобуси в місті не затримують. Але ж і вогонь між собою заради них також не припиняють. Ну, часов 5 ми простояли, поки не вискочили з міста. Стихло, да, прекратилась стрільба, ми виїхали з міста. Вже за 50 кілометрів у мирному Ізюмі усіх біженців переписують. Міліція шукає тих, хто міг бути причетним до терористичних атак. Що там, родственники? Але більшість пасажирів – це жінки та діти. Вони кажуть, Слов'янськ перетворився на суцільні руїни. В даний момент ні з води, ні з світу, магазини всі закриті. І телефони відключені. Бойовики грабують не тільки магазини, а й приватні обійстя. Чоловіків змушують вступати до ополчення. Тим, хто проти, погрожують розправою і вивозять у невідомому напрямку. У моєї подруги пропав син. До сих пор його ніхто не знайшов. Куди ми тільки не їздили, куди ми не обращалися. Парня нет. Просто тому, що він висказав своє мнение проти. От і все. Да, конечно. Самое страшное, что там, там старики остались, их никто не заберет. Никто, они умирают там без еды, без света. Не хочу я об этом говорить, я прохмацуюсь. Автобуси йдуть лише до Харкова. Куди прямувати далі, знає лише кожен другий. Інша половина біженців у відчаї. Люди чекають на допомогу держави. Ні до кого, просто їду і все. Сказали, там пансіонат безплатно. Забрала правнука і от їду. А на блокпостах продовжують відбивати напади бойовиків. Говорять, і раді повернутися додому, але у переговори із терористами не вірять. По той бік фронту – найманці та кримінальники. І відступити – значить пустити їх вже у власні домівки. Свободного оружия гуляє море. От все буде ще кашляться не один год, тому що маса свободного оружия. Ну, це буде куча бандформувань. Тому що зараз брось, воно розповзеться. Да? А потім опять збирайся і виковирювай. Ну, ні, треба закінчувати, щоб уже спокійно приїхати додому.